Вітання усім, ми з України і продовжуємо грати у що? Правильно, у прекрасну, чудову і неповторну гру «Острів». У минулій серії завершилось будівництво ось цього ярмарку. Дуже прикольно він виглядає, мені подобається. Альтанки, торгівельні точки, склад. Склад оцей, до речі, гарно сюди вписався. Оця комора туди була б доречніша, але вона не вписувалася, ну ніяк. Довкола неї я намагався ставити оці от штуки, крамнички, але не виглядало воно гарно. Це буде перша зимова серія, до речі. Вперше ви побачите сніг. От, на дворі весна, а у нас тут вперша зима. Ну, але це таке. Добре, почнемо з важливого опитування. Потрібен якийсь спосіб комунікації. Оскільки Discord, ну, не те, щоб зовсім не працює, але працює дуже фігово як спосіб комунікації. Тому є якісь варіанти інші. Можливо, це є або Telegram-канал, можливо, Instagram-сторінка на крайняк, можливо, більш активніше вести сторінку на Фейсбуці, чи, можливо, ви якийсь ще варіант запропонуєте. Тому давайте в коментарях якісь варіанти комунікації. Тому що з Discord-ом, воно якось з самого початку пішло не дуже добре. Там активність одразу була не надто велика, тому так. А комунікувати потрібно, тому що потрібно з вами ж таки радитися, що ми будемо грати, як це буде виглядати, що. Коротше, потрібно з вами радитись, тому що це все робиться для глядачів. І вам має бути цікаво переглядати цей весь контент. Також для цього був створений незадовго до війни Patreon, ним я буду займатися трішки більше, він буде потрібен і для розробки оцих от відео по ігрофільмах, як історія гетьмана Степана Рюриковича, чи альтернативна історія України, ось для таких проєктів Patreon буде потрібен. Але от комунікувати з рештою аудиторії потрібно буде якась платформа, от напевно таки Telegram або Instagram буде більш доречним. Що туди викладати, я думаю, ми з вами придумаємо. У мене є кілька ідей, з вами ми вирішимо це все. Тому пишіть про це в коментарях. Також підтримуйте україномовних ютуберів, підписуйтесь на них, пишіть їм коментарі, розповсюджуйте відео. У мене уже, мабуть, на відсотків 60 чи 70 за місяць підписників, більше, ніж зазвичай. Це дуже дякую кожному з вас. Прям величезне-величезне дякую, там низький уклін за те, що ви пишете коментарі, переглядаєте, і навіть якість переглядів, тобто кількість, тривалість переглядів доволі велика. Дуже-дуже-дуже подобається. Дуже надихає працювати далі, тому всім-всім велике-велике дякую. Так. Давайте ми... Так, з чого я хотів почати? Я хотів почати з того, щоб скласти план, як ми будемо забудовувати ось цю частину. У мене варіант такий. Хатини розміщаємо ось так от півколом, ось сюди. Плюс ось тут розміщаємо теж кілька хатин. Виходить так, ось ця вулиця буде, хатина буде стояти ось сюди, потім через оцю вулицю хатини розмістяться туди. Можна десь між хатинами залишити прохід, щоб було як їм ходити, і так само ось тут теж заповнити все хатами. Для чого це робити? Для того, щоб ось тут було багато робочих рук. Крім того, я хотів ще ось тут перекинути міст. Ось тут, давайте ми поставимо його, щоб він був, щоб потім десь випадково не закрити його. Хоча ні, не там, нам отут краще, напевно. Тут буде другий, буде третій, буде три мости. Ось так от, нерівна поверхня. Добре, але поки що ми його ставимо на паузі. Ось тут потрібно наставити хатину. От я, правда, маю думку, мабуть, краще ось так от ставити будемо. Причому півколом, відразу ж, ось таким чином. Тут нехай буде, тут ми витягуємо сюди трішки, ось так, хатину десь сюди, має бути добре, тут поміститься
мабуть, хати 3-4. Ось таким чином. Пам-пам-пам-пам. Задовге. Тоді, значить, тут якщо задовге, тут ми поставимо... Як би це зробити, щоб воно гарно виглядало? Так, сніг пішов. Щоб воно гарно виглядало. Так, ну все одно треба тут ставити, ось так от, в будь-якому випадку. Виходить сюди вліпити. Туди задовге. Ось так от можна. Ось так от. Тут буде таке прям величезне поле в довжину, ну що зробиш? 1, 2, а третій вже так не вийде. Третій ми поставимо більш повернутий наліво, типу до мосту. А тут взагалі можна 2 хати поставити, до речі. Так і зробимо. Одну ставимо от сюди. Трішки її ось так от повернемо. Не всім потрібен великий город. Менший город, менше податків. Ще одну хатину. От, якраз вона сюди гарно стає. Тут взагалі маленький городик буде. Їм для себе вистачить, щоб їсти, та й все. Так, це ми сюди. Що, цвяхів нема? Що, серйозно? Йде по питну воду, відпочиває. Так, ще одного коваля. Потрібно найняти додаткових будівельників. Я ось тут, в принципі, найняв одного. Другого є. І потрібно ось тут тепер поставити вирубку лісу. Це буде трошки складно, тому що рубати тут дуже і дуже багато. Ну, можна поки що поставити буде... А тут, напевно, мені здається, в них було десь місце, де вони мають рубати залісення. Ні, тут, щоб рубати, то треба кожне дерево позначати. Ой, це надовго. Це я, напевно, поза відеом зроблю, щоб оце от все вони поприбирали. Так, ну наразі нехай вони цим займаються. Можна буде, до речі, ось цих от лісників звідси туди перевезти. Так, що, проблеми з водою чи що? Та ні, тут води повна криниця, вони, їм просто лінь ходити. Так, тут мав би працювати. Так, працює магазинчик з салом і м'ясом і куркою. Дуже добре. Так, що там кузня? 3 коваля. Іде на роботу, відпочиває, кує металеві частини. Металеві частини потрібно, бо тачкар бідолаха не буде мати з чого робити ремонт тачок. А тачок багато, їм вони потрібні. Так, поля. Урожай якийсь гречки дуже хреновий. Гречки взагалі не було, хоча поле гречкою було засіяне ціле. Не знаю, що так. Давайте ось це поле гречка. Це поле пар. А тут буде пшениця. Картоплі, в принципі, 3600, там більш ніж досить. Ще важливо, давайте ми сюди 1000 картоплі відправимо. Там писали, здається, 20 тисяч одиниць ресурсів сюди поміщається, тому все нормально. Так, сюди ще абрикоси і вишні. По 1000. Ще сюди, ну яблука ні, яблука будуть йти зразу на продаж.
м'ясо, сюди ще можна свининки 1000. Бо свинини це просто капець скільки. 3600 свинини. 3600 свинини. Це просто капець. Так, ну свиней у нас гора. Я думаю, більше ніж одного один свинарник нам в принципі не потрібно. Тому що тут сала вже 2000 є, а тут у нас ще 300. Ну, сала теж купа. А що я ще хотів, до речі? Я хотів Славіка зробити. Святого Бугая. Так, беремо, тепер він є віл. Кружочок. І на соливарку його. Тягова тварина є. Ну, його приведуть. Тут зараз знайдеться працівник, і я думаю, приведе його. Так, гонець із деркачів прибув. Деркачі, це якраз я вугілля туди тільки продав. Давайте ще. Сала вони, шкода, не купують. Яблука всі вони викупили. Мед теж заповнений. Малини немає. Ну, яйка 300 штук. Давайте ще 300 яєць. Гроші, до речі, вже який-то третій рік, чи другий. Другий або третій рік, що в плюсі по грошах, це дуже добре. Значить, економіка розвивається, працює, все чудово. Так, селяни бігають кудись, дим з димарів іде, як має бути. Так, церква будується. Що, серйозно? 6 будівельників і ні один не будує? Ще не вистачає 56 цвяхів. Там 3 коваля. Серйозно. 3 грьобаних коваля. Кують двоє з них цвяхи. І все одно не вистачає цвяхів. Так, сюди звозять потрохи ресурси. Це теж добре, важливо. Там соломи є, гора і трохи. А сюди б здалося, напевно, соломи завести замість солі. Солі тут не треба, давайте солому сюди. Ой, 1999, та, нехай буде. Я випадково, опції найм, опції доставки. Ось так от. Цікаво, я воза ще ні разу не робив, до речі. Ні, чи якось робив? А от я не пам'ятаю, як там з возом, чи був тут колись у мене віз, чи ні. Так. Сіна, я думаю, вистачає баранам. І треба 2 барана завалити. Для того, щоб була овчина, щоб можна було робити теплий одяг. Тому що з теплим одягом капець якісь проблеми. Гарбують. До кінця січня, до початку січня буде гарбуватися. А ні, навіть не до кінця січня гарбування буде відбуватися. Довго, довго, нічого з тим не зробиш. Але, я думаю... Вони не втечуть з нашого села, поки відбувається гарбування. Бо хто ж хоче втікати з такої прекрасної Байрактарівки, ні? От. Так. Файно, гарно. Під минулим відео так і не написали, що б ви хотіли пограти. This War of Mine не будемо грати. Я порадився. Мою думку розділяють про те, що зараз не на часі це грати, тому не будемо. Можливо, якийсь платформер, можливо, не знаю, якусь RPG-шку, можливо, інший якийсь містобудівний симулятор, Transport Fever, можливо, я не знаю, в мене там ціла купа тих всяких ігор є, і я навіть не можу так зараз всі згадати, що можна пограти, що можна познімати. Ну, Козаки, я думаю, ще одна серія буде так точно. І, мабуть, ну ще там скільки там 2-4 серії Total War треба, щоб дозакінчити і все. Так, класно виглядає церква з цим снігами на дзвіниці, на покрівлі. Взагалі, оті церкви дерев'яні дуже круто виглядають. В нас у Львові є цей Шевченківський гай. І там є, ну це такий етномузей типу, це етномузей з будівлями. Я в Київській області є така теж музей, не пам'ятаю, як він там називається.
І отам от ті дерев'яні церкви, ті взагалі автентичні українські будівлі, це просто насолода ходити та дивитися на них. Ну, це людина, яка любить історію, звісно. Звичайним людям я не знаю. Та я думаю, всім цікаво подивитися, як жили люди 100 чи 200 років тому. А то й більше. Так, давайте, давайте, докладаємо останні перекриття, якісь піддашок, все, все, все. Юху! Є! Храм готовий, так. Ей. Піп. Ну, я його призначити не можу, ну нехай. Надає містянам можливість задовольнити свої релігійні потреби. Потрібно мати в місті щонайменше одну церкву, щоб нарощувати населення понад 300 людей. Піп із родиною оселиться в місті, щойно будівництво буде завершено. Все. Припхається зараз батюшка до нас. Православний, напевно, да? Хрін його знає. Ну, українці в основному православні. Тому що Константинополь заразив нас християнством. Поширив на нас християнство. Тому так. Ну, правда, що їм ще лишалось робити? Ми їх постійно чмирили. Одна з найпотужніших імперій на той час страждала від набігів київських князів. Варіантів було небагато. Так, папам, овечі шкури, зараз ще одного барана. А, 100 овчин, зараз є цак, сіль. Кора і вода, а солі то у нас немає. Але тут вже мало би початися видобування. Немає тягових тварин. А якого біса? А як мені туди відправити вола? Як мені сюди доставити вола? Перемістити ресурси возом, тачкою, випорожнити опції постачання. Ви мені в коментарях напишіть сюди, як вола сюди припхати. Чи тут іменно кінь потрібен? Чекайте. Бла-бла-бла-бла. Або два воли. Одного мало, треба два. Ну нехай, давайте, у нас є, в принципі, три бугая. Буде два бугая і два вола. Воли зразу підуть сюди, щоб видобувати сіль. О, іде на роботу. Зараз він два вола собі візьме, вони будуть тягати. Вони там щось ходять по колу. Оцей от млинок тягають. Це якийсь випарювач. Не знаю я, як воно правильно працює, ця от соливарня, в реальному житті, на жаль. Але якось так, що там, Піп поселився? Де батька? Що таке? Що, йому село наше не до вподоби, чи що? А ти диви який. Так, той зараз буде робити те, що треба. Взуття є, взуття нас вистачає всім, добре. Так, весна вже прийшла. Дуже швидко, дуже добре. Пам-пам-пам-пам. Так, хто? Панютне. Ну, звісно, він припливе. Цибуляки. Класти угоду. Морква. Класти угоду. Ябка. 400. Укладемо на 486. Укласти. Вапно нема. Малини там нема. Сала. Туди немає, в принципі, більше нічого. Сіль, сіль, сіль. 6 тисяч не будемо, але 200 солі, доки наші не почали ще масове виробництво, можемо собі дозволити. Так, що тут з людьми? Рук не вистачає, катастрофічно. Ну, зараз добудується ще 4 будинки, це як мінімум. По 2 пари рук в кожному, тобто це 8 робочих рук, це як мінімум буде. А зазвичай там ще є або діти дорослі, або батьки, і там набагато більше робочих рук. Але поки так. Так, вапно. Я навіть забрав звідси чувака, тому що тут вапна. Як було 500, так стало 490.
І це пройшло, ну, півроку. Там вапно, по-моєму, йде тільки от сюди, в гарбарню. І то там невеликими кількостями. Триває, так, солі не вистачає, і вони ще раз виготовлять овчину. Так, зараз буде... Тобто буде 100 штук теплого одягу, а нам треба 970 штук, тому що на одну людину там йде 10, умовно, одиниць. 10 комплектів, ну вони, звісно, живуть дуже жирно. Так, з грошима у нас, в принципі, непогано все, в принципі. Забезпечуємо їм всім, чим потрібно. Потрібно буде ще одну ферму. Тому що, ну, не витягують. Так, солеварка. Він то працює, але чомусь пише, що немає тяглових тварин. Хоча у мене точно є два вола. Ага, навіть отак от треба. Все. Да, до речі, дякую всім, хто мені написав, що можна так само, як город, змінювати розмір цієї штуки. Бо я цього, ну, я не знав, я не подивився, що тут пише. А можна було збільшувати. Так що буду знати, але я думаю, більше садів не буде. Тому що, ну, хіба яблуневий, можливо, один сад, але я думаю, два яблуневих сади повністю забезпечать все необхідне. Ху-ху-ху! Джекпот сходу! 5 пар робочих рук з першої хати. Але є така думка, що наступні будівлі можуть бути так, що ці от будуть переїжджати. Наприклад, ось цей Любодар одружиться з Мирославою, чи хтось інший з нею одружиться. Можна отак от клацати Зиновій. Так, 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 ясно, ясно. От жінок... Та оця от 27-річна є, ця буде скоро, Параска, виходити заміж. Дівчат не вистачає, коротше. Нема достатньої кількості дівчат на всіх хлопів. Так що в неї є вибору, до кольору до вибору. Може собі вибирати чоловіком будь-кого незайнятого, так. Як тут йде вирубка? Нормально? Наче все повирубували. Так, ну нехай, нехай, нехай. Будівництво хат іде. Урожай збираються, баранчики пасуться. Конопелька росте, пшениця росте, гречка є. Картоплі у нас дофіга. Молоко корови теж дають 350, яєць, просто цей курятник, о, ще можна один курятник, але потрібно більше зерна. Потрібно більше робочих рук, щоб поставити ще одну ферму, десь ось тут можна вліпити її банально, і тут ще пару, кілька полів. І буде добре. Склад переповнено. Ну і що я можу зробити? Свинину то вдівати нікуди? Куди її дінеш? А куди? Ну, можна взагалі якось викидати ресурси? Свинина. 4000. Куди? Якщо є якийсь варіант, як можна їх просто цю свинину викинути, пишіть в коментарях. Тому що свинина тепер заважає працювати нашій скотобійні. І це не добре, тому що треба кудись дівати свиней, бо вони будуть
Зжирати ресурси і нічого нам не давати взамін. А, ну давайте. А тут безкінечно можна зберігати, так? Чи ні? Тисячу свинини сюди я розміщу. Ні, бо просто по-інакшому доведеться ставити на якійсь території просто комору. Десь, не знаю, десь подалі. І все. І щоб вони туди просто звалювали. Так, ти звідки? А, так, хто твої батьки? Ага, Константин, окей. Ну це було очевидно, що вони з'їдуться. Можна виділити 5 гривень їм, навіть ось так, 10 гривень грошової допомоги молодій сім'ї з бюджету нашої Байрактарівки. І буде файно. Так, ось так от у нас виходить все. До речі, по виробництву ми тільки не виробляємо цей борошно з пшениці в мливні. Ну, плавильню, до речі, можна буде поставити. І ще не робиться у нас олія. Ну, олія так само буде виробництво олії налагоджуватися після ще одної ферми. Без того ніяк, бо не вистачає цієї одної ферми на все, що в нас є. Плавилку можна ось тут. Десь вліпити, ну, щоб вона була, щоб подивитися, як воно хоч працює. Чи ось так от. Ось так. Тут, давайте. Глянемо хоча б що до чого, як воно працює. Як воно буде робити залізо з того всього. Але то буде вже у наступній серії. На цьому будемо завершувати. Дякую всім за увагу. Дякую всім за перегляд. Дякую всім за лайков, вподобайку і за коментар. Величезне дякую за те, що поширюєте українське відео. Вірте в Збройні Сили України, не вірте жодним фейкам, Україна переможе, слава Україні!